Журналісти Дев'ятого каналу не втрачають можливості для перевірки своїх знань і теж написали диктант разом з усією Україною. Єдність, так єдність, диктант. Наша випускова редакторка і журналістка Оля Василець загалом із текстом впоралася, хоч і припустилася трьох помилок. Проте вона не засмучується, адже завдяки цьому тепер знає, над чим варто попрацювати ще. Це просто цікаво, так от взяти перевірити себе, тому що ти щодня працюєш з мовою, ти щодня працюєш зі словом. І деякі абсолютно ну, якісь прості правила, елементарні вони можуть просто стиратися. А так ти собі можеш нагадати, що треба повторити там якесь правило, треба повторити розділові знаки, треба повторити написання слів з великої літери. Ось так.